Ветерани російсько-української війни пікетували Волинську облдержадміністрацію. Їхнє обурення викликала кадрова політика губернатора Юрія Погуляйка. Голова признає все ж таки, що його кадрові призначення були, культурно виражаюсь, невдалими, мабуть. Так? Тому що за кожним із цих людей, починаючи від керівника апарату, закінчуючи заступниками, тим, кого хочуть призначити зараз керівниками департаменту, тягнеться певний кримінальний шлейф. Тож пікетувальники вимагають, аби цих людей замінили. Також невдоволення викликали і новопризначені голови Локачинського та Ратнівського районів. Ветерани вважають неприпустимим, що на ці посади призначили екс-регіоналів, які, за їх словами, активно підтримують проросійські сили. Однак передати усі ці звернення особисто так і не вдалося, адже очільника ОДА на місці не було. Його заступник запевнив, що Юрій Погуляйко в робочій поїздці. Саме Анатолій Костик – єдиний волинянин серед заступників голови ОДА. Принаймні, мешкає на Волині більшу частину життя. Інші троє – не місцеві, як і сам губернатор. Хто виграє конкурс, ми не можемо знати. От виграла людина з Донецька чи з Луганська. Вони є, вони проводяться. Ніхто просто так не призначає. Де ж вони оголошуються? Оце вже ця ситуація, вже ви звернетесь до нашої прес-служби або до нашого орг-відділу, вони вам скажуть, я їх не оголошую. Активісти планують звернутися до депутатів обласної ради, аби ті скликали позачергову сесію і висловили вотум недовіри голові ОДА. До речі, на виконання своїх вимог вони дали губернатору 14 днів. Повірте, через два тижні тут буде достатня кількість людей. Якщо мені не вистачить волинян, я потягну своїх бійців з інших регіонів. Розмова в таких тонах тривала близько 40 хвилин. Активістам пообіцяли, що їх звернення передадуть голові облдержадміністрації. Правоохоронці кажуть, акція минула мирно. Завершилася акція, в якій приймало участь близько 35-40 представників різних ветеранських організацій воїнів АТО. Відбувся нормальний діалог. Конструктивний, без порушень публічного порядку і безпеки. Анастасія Ковальчук, Максим Шинкар, 12 канал.